Сніжні курчата взялися за срібний спориш. З неба крупинами сиплеться, сиплеться просо. Де ваша мати, курчата, зимою спішить? «Імена снігу» – третя збірка творів лубенської поетки Ганни Кревської. Вона створює вірші понад 20 років. Каже, пише різними стилями, залежно від змісту поезії. Ця нова книга складається із 5 розділів. «Кожний розділ я призвичаїла до якихось людей. І почалося все з того, що я би думала, якби ця книжка вийшла не «Імена сніга», то на кожному вірші була б чиясь просвята. Присвята моїй прабабусі Орисі. Присвята Ліни Костенко, присвята родині наших хлопців-атошників. Голова Полтавської спілки літераторів Михайло Любивий пані Ганну знає близько 10 років. Про її творчість говорить так. Вірші, які хочеться читати, хочеться слухати, бо вони якось торкаються серця. Вони якраз про те життя, про високе почуття, про кохання, про навіть про наші негаразди і, звичайно, про те, що є хороше в нашому житті. У цій збірці – пейзажна та любовна лірика, вірші про історичне минуле, а також розділ, присвячений бійцям АТО. «Імена снігу» надрукували у Харкові накладом 300 примірників. Три нових видання Ганна Кревська передасть обласній бібліотеці імені Котляревського. Ця книга, як і будь-яка книга талановитої людини, справжнього поета, відрізняється тим, що вона індивідуальна, вона не схожа і за стилем, і за оформлення ні на яку. Тобто це і є показник особистісного підходу автора до творчості. «В запічку грудня тримає морозяний кіт. Він інеєм дихає, лапою носа ховає». Ганна Кревська – це творчий псевдонім Марини Кононенко. Лубенська поетка, член Національної спілки письменників України, лауреат обласної премії імені Симоненка та літературно-мистецької премії імені Малика. Лілія Пархоменко та Костянтин Худолій, Полтавські телевізійні новини.